Щорічно в третю неділю травня вся країна відзначає День Європи. До святкувань долучилася й Полтава. Цього дня в центрі міста розгорнулось так зване європейське містечко, в якому полтавців знайомили з різними культурами країн Європейського Союзу. У святкуванні взяли участь й гості з Литви. Ми дуже раді, що також нас ми попали на Дні культури європейської. Ми вважаємо, що взагалі дружити з народами – це дуже важливо, тому що кожен має свій опит, кожен має своє щось хорошого і прекрасного, і коли ми ділимося, ми просто становимося багатше. Кожен, як і ви, так і ми. Святкування Дня Європи співпало з астрономічним фестивалем та відзначенням Року охорони культурної спадщини. Головна мета цих двох свят, зазначили організатори, продемонструвати полтавську гостинність та привернути увагу людей до багатої культурної спадщини нашої області. Хочемо ще раз, щоб полтавці звернули увагу на кожну будівлю, яка має неперевершений архітектурно-модерновий стиль, яка дорога серцю кожного українця, кожного європейця. І знаєте, цінності європейські насправді – це дотримання законодавства і шанувати свою історію, бачити своє майбутнє. На гастрономічний фестиваль завітали представники різних районів області зі своїми традиційними смаколиками. Світлана Кравченко з Кобиляцького району демонструє родзинку своєї території – коровай та хліб. Дуже багато наших українських національних страв, які ми повинні популяризувати і показувати, що в нас дуже багатюща українська земля. А це господиня з Кременчука. Вона готує традиційну страву – вергуни. За традиціями своєї сім'ї готую. У нас готують і солодкі вергуни, і солоні вергуни. У нас є навіть живий музей вергунів мандруючих. Ми мандруємо по всьому світу. Всі охочі могли поласувати смаколиками, котрі представили господині з Полтавщини, та насолодитися українською та європейською музикою.